пілот має тримати себе в руках, і в найскладніших ділянках він вже має щеплення та дергає гідроручник. Коли ти вийшов щеплення, дергав гідроручник, після того машина вже стає в занос, і ти маєш керувати рулем і підгазовувати газом для того, щоб тримати стабільно керований занос. Загострені емоції, оголені нерви. Національна першість із дрифтингу у розпалі. Екстремали амбітно заявляють – гальма їм просто не потрібні. Учасники вражають не лише видовищними трюками, а й самим виглядом своїх автомобілів. Запорука успіху – взаєморозуміння пілота та залізного коня. Не кожному відчайдухові щастить успішно фінішувати. А шини доводиться змінювати ледь не після кожного заїзду. Мощ мотора. Потужність мотора, перероблена підвіска, полегшений кузов і, звісно, вміння пілота. Адже не завжди потужний, правильно зібраний автомобіль їде так, як треба. В Україні є лише півсотні автомобілів, здатних витворяти такі дива. На перший етап до Львова прибули лише 18. Решта ще не зібрались після минулорічної перерви. Тут правильно, головне – правильні настройки автомобіля. Тобто повинен бути обов'язково тормоза, гідроручник, виворот коліс дуже важливий, блокировка заднього моста, рівновесія машини, коловери. Тобто по технічним настройкам автомобіль – це навіть мені повинен перевищувати ралійний автомобіль. Виступи учасників оцінюють троє суддів. Вздовж траси розташовані фішки, на які слід орієнтуватись зірвиголовам. Дають судді завдання пілотам їхати якомога ближче до цих фішок. А другий пілот, який їде за першим, повинен синхронно їхати як перший і все за ним повторяти і їхати якомога ближче. У публіки ціла феєрія вражень від побаченого. Самый экстремальный – это спикер, только что ехал в полуфинале. Вот так вот проехал. Море драй. Наступні етапи чемпіонату України приймуть Вінниця, Одеса та Київ. Марічка Думач, Віталій Кулачковський, Олексій Шалковий. Головні новини Львова.